Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери вчора мітингували біля Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Вони вимагали документи на примусове вилучення тварин з ферми Миколаречковського села Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Волонтерка Хмельницької організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, власник коней та собак жорстоко з ними поводиться. Тварини утримуються в неналежних умовах, їх мало годують. Слідча райвідділку поліції Аліна Тарнавська надала дозвіл вилучати тварин. Микола Речковський підписав документ про добровільну передачу 9 коней та 1 поні у власність громадської організації «Рятуй життя». 2 лошат та дорослого коня залишив у своєму господарстві житель Кам'янки Микола Везнюк. На його фермі тимчасово утримувалися коні Микола Речковського. Решту тварин волонтери у супроводі поліції вчора вилучили та доправили на тимчасову перетримку до приватного підприємства Кам'янця-Подільського. Волонтерка організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, тварин впродовж 5 днів оглядатимуть і лікуватимуть ветеринари, а після карантину коней і поні зможуть забрати їхні нові господарі. Такі визначилися вже вчора. За словами волонтерки Наталії Вишневської, це люди, які мають бажання утримувати коней та відповідні для утримання тварин умови. Вилучили у фермера також 4 собаки, яких доправили до притулку «Душа бродяги». Більше про це ми розповімо в наших денних та вечірніх випусках новин. Розпочата реєстрація учасників на проєкт «Анімаційна лабораторія» у Хмельницькому. Про це розповідає керівник проєкту Вадим Подзігун. У 2018 році його проєкт став переможцем конкурсу «Громадські ініціативи». За отримання 60 тисяч гривень Вадим обладнав анімаційну студію. Зараз мультиплікатор шукає зацікавлених у анімації хмельничан. Проект «Анімаційна лабораторія» створений для тих, хто хоче навчитись анімації, розповідає автор проекту Вадим Подзігун. Мені дуже хотілося б, щоб в місті розвивався цей напрямок, і потрібно знайти тих людей, які цим горять, які хочуть створювати анімацію. І от для цього цей проект, щоб знайти таланти, знайти людей, які хочуть створювати анімаційні фільми. Учасники протягом 4 місяців створюватимуть пластиліновий мультиплікаційний фільм, каже Вадим. Тему автор проекту поки не розголошує. Це буде стоп-моушен пластиліновий, це будуть пластилінові фігурки, ляльки, ось які ми будемо знімати, ось тут. Будемо пояснювати спочатку учасникам принципи анімації, а потім давати їм конкретні завдання для фільму. Проект може зацікавити молодь. Участь у ньому можуть взяти команда з 4 осіб, каже Вадим. Вікових якихось обмежень конкретних в нас немає. Тобто нам потрібно, щоб в людини було якийсь певний бекграунд в художній сфері. Тобто людина повинна мати якісь навики в малюванні, в ліпленні, ось, можливо, в монтажу відео, в створенні фото, відео, ось в таких напрямках. Студія, де створюватимуть фільми, оснащена предметами, необхідними для анімації, підсумовує Вадим Подзігун. В нас є окремо знімальний майданчик, є місце, де створюються декорації, є місце для монтажу, і учасники зможуть побачити кожен цей процес, тобто зсередини зрозуміти, не просто робити якісь навчальні сцени по анімації, а подивитися весь процес створення фільму. По завершенню проекту виготовлений фільм планують представити на декількох фестивалях. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. У ніч з 7 на 8 лютого на території обслуговування патрульної поліції в області зафіксовано на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці. Нетверезих водіїв не виявили, каже прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Дорожньо-транспортних пригод на цьому автошляху вночі не було. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиць ми зараз не знаємо, у водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 43 виклики. Поліцейські виявили 3 кермувальників із ознаками сп'яніння. Випадків порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували за ніч 41. Порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, а також непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 4 дітей – 3 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Наш випуск на цьому завершення. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.